Але це підвальна, а тут реберня. І музей Арсенал. І вулиця Арсенальська. Вулиці Арсенальської ми вийдемо на вулицю Староєврейську. А тоді продовжимо рух. Не знаю, можливо, повернемо на Сербську. Ну так мені щось здається, що ми повернемо на Сербську. Що ми всю Староєврейську не будемо проходити, але час покаже, як ми зробимо насправді. Будь ласка, реберня, вільні столики. Неділя, обідня пора. П'яна вишня. Туристів нема, я вже казав, не буде львів'янин стояти в 2 годині дня пити п'яну вишню. Тут ресторан теж поки що не заповнений. Простір синагог. Струх, хліб та вино. А, туди видно Арсенал. Ну, тут бізнес-ланч всього 259 гривень. Цікаво, скільки страв входить в той бізнес-ланч. Так, давай пропустимо велосипедиста. І йдемо далі вулицею Староєврейською. Ну, от як я чую секс-бомб, секс-бомба, я от уявляю таку дівчину. Сербська. Теж бачите, який гарний. Андрій, це кафе-бар Ностальгія. Колись тут було смачно, воно давно існує. Ви що я сам себе перебуваю. Хочу сказати, на сербське, як гарно сербське підсвічується, видно сербську. Людей обмаль. Дуже гарний вид на власне саму вулицю. Там, бачите, хлопець мусить здалеку когось зловити камеру. Бо як зблизька зловить, то поки роздрукує, поки то, поки це, людина, потенційний клієнт, відійде і не купить газету з собою. Може, колись теж собі таку камеру куплю. Буду відео зняти. Це моя головна фотка. Це все-таки тут пройдемось по площі ринок. Ми тут не ходили, тоді ж встигнемо повернути. Подивимося, що тут.
п'яні вишні робиться. Прогуляємося в напрямку до вулиці. Не можу згадати назву. Пам Виберинди, згадав. Вибачте, задумався. А, трамвайна зупиночка. Трамвайна трійка, вона ходить. Безкоштовна перевірка зараз. Що там нема? Міська рада, радша. Ой, тетя попала на 200 гривень мінімум. Ну, то її справа. Ай, гарно, плащ-ринок підсвічується. Так, в денних відео є теж свій шарм. Людей, можливо, не так багато, але, як я ще раз кажу, є можливість роздивитися власне місто. О, до речі, це пацан. А, бачите, поки що, на жаль, фонтани приховані. Так буде, поки війна триватиме. Йдемо далі. Підходимо до кута. Площі ринок і вулиця Краківська. Дуже гарно по освітленню, правда? Шевська теж оживає. Раніше на вулиці Шевській не було так багато туристів. Як пощастило дівчині, а? Чотири кавалери. Тут файні люди, трошки популярніші. Ну, принаймні, хтось стоїть в черзі за ними. Файні люди, це нам не прутні. Площа Ангелів.